Ну вот совсем немножко пройдет лето, и школьники, ребятня наша, придет в школы, и первое, что их попросят сделать, это написать, особенно маленьких, написать сочинение на тему «Как ты провел лето?». Как проводят лето в Витовском районе, будут сейчас говорить мои гости. Сергей Гололобов, Екатерина Мирзоян. Я сразу хочу спросить у вас вот о чем. Когда вы были детьми, как вы проводили время? Ну, сколько тут прошло сейчас? Вы совсем молодые. Сколько тут прошло времени? Ну, как вы проводили, Сергей Николаевич? 20. С лягушками и жабами. Ну, давай. Хочу зазначити, що дитинство повинно бути у кожної дитини. Дитинство – це час нових почуттів. Це час, коли людина молода пізнає світ. Особисто у мене були неймовірно яскраві спогади. Мої бабуся і дідусі – це представники сільської місцевості. Тому кожного літа я із великим задоволенням їздив до Єланицького району, до села Восіяцьке, де ми із моїми бабусею і дідусем змістовно, конструктивно на природі проводили дозвілля. Тобто пізнавали природу, пізнавали тваринний світ. А вже потім вся ця пристрасть, вона переросла у бажання отримувати нові знання, які трансформувалися в знання в сфері культури, в сфері державного управління. І зараз маємо те, що маємо. Ну, а сільонок мужських набирався за це время? Хорошо їв? Добре. Катя. Моё детство проходило скорее в городе, чем в селе. И мое время было занято чтением, мое время было занято музыкой, потому что я училась в музыкальной школе, и на лето мне давали задание, которое должна была выполнить к сентябрю. Вот. Но в процессе, конечно, таких высоких целей были и мелкие детские шалости, которые, разумеется, все не дети верю. Делят. Катя, вы такая серьезная девушка. Да, да, я хочу сказать, что все серьезные девушки, я думаю, все в детстве свое были время, разбияками. Да? Да. Да, и потому что разбиячество, которое присуще детству в любые года, угу. Да, там, в 50-е, в 60-е, в 80-е, в 2000-е, там, и через 100 тысяч лет, детство – это забиячество, детство – это, вот, как сказал Сергей Николаевич, это что-то новое, это человек учится жить, у него свой детский мир. И вот в нашем Витовском районе живут такие же обычные дети, собственно, как и на всей планете Земля. И они также забиятничают, они также проводят лето в сельской местности, они ходят на ставок, такие общепринятые развлечения в сельской местности, местности. Они собираются, они рассказывают истории, особенно вечером, когда разжигают костер и начинаются страшные истории. Mm-hmm. Это тоже элемент познания окружающего мира, это элемент познания самого себя, ребенка в каких-то вот таких экстремальных ситуациях, когда он представляет себя на месте того страшного чудовища или человека, за которым это чудовище гонится. Но наряду с обычными развлечениями есть еще такие развлечения, которые приносят пользу практическую ребенку. У нас в Витовском районе дома культуры, которые круглый год работают. И, вот это же я хотел сказать. Смотрите, школы не работают, да. Ремонтируются, правда же? А куда пойти? Раньше были даже лагеря при школах тоже. Да, дворовые лагеря. Дворовые лагеря были, пионерские лагеря были, туда можно было отправить за копейки. А сейчас же ничего нет. Значит, все на клуб, правильно? От этого вы отталкиваетесь, да? Да, в сельской местности на самом деле очагом объединения детей в летнюю пору является сельский клуб или дом культуры. А что делать, чтобы туда пришло дитё? Ну, как и всем людям, очень важно, чтобы было интересно. Угу. Вот там, где интересно, туда ребенок пойдет. А как сделать это интересно, это задача руководителя. Я хочу еще додать, что керівник закладу культури або керівник будь-якого творчого колективу – це людина, яка повинна володіти специфічними рисами характеру, специфічним відчуттям світу. Адже працівники сфери культури – це люди своєрідні, це люди, які по-іншому відчувають цей світ. І ось саме цим людям
потрібно проявити себе з такої сторони, щоб у цих дітей забрати з вулиці і зародити у їх маленьких сердечках почуття любові до хореографії, до співу, до декоративно-прикладного мистецтва, до моделювання одягу, до ігор, до пізнання своєї історії. І таким чином буде виховуватися молоде підростаюче покоління нашого краю. Ну, смотрите, значит, родители и школа, когда идет учебный процесс, это одно дело. А сейчас родители, дети и клуб, будем так говорить, да? Вот это немножко, это вектор поменялся. Угу. Вот, как вы настраиваете тех и тех, это раз. И то, что вы предлагаете, ну, государство или компания частная, они могут предложить детский отдых за деньги. Но даже если кто-то имеет деньги и поедет куда-то отдыхать, правда же, все равно это только, ну сколько там, ну месяц, полмесяца, а все же остальное время все равно дети находятся у себя дома. У вас получается в селах, понимаете? Как вы эту специфику учитываете и как вы ориентируетесь как работники культуры на такое? У нашому Вітовському районі абсолютно всі відвідування творчих колективів або любительських об'єднань відбувається на безоплатній основі, по-перше. По-друге, трансформується діяльність закладу культури клубного типу саме у літню пору року. Адже потрібно проводити вже такі заходи по формі і змісту, які б мали могли привабити дитину. І наші працівники сфери культури застосовують наступні форми. Це ігри, конкурси, квести, гра в шахи, гра в шашки, гра в настільний теніс, інтелектуальні ігри, квести, спортивні змагання і естафети. Тобто безпосередньо у літню пору року працівники культури як організатори відходять від змістовних, великих, скажімо, концертів, фестивалів, конкурсів, а роблять заходи, які безпосередньо мають змогу вовлечь ребенка в среду какого-то інтерактива. Ну от праздники, от ви боруєте, все-таки ще успіваєте літо провести кілька фестивалів, той же праздник Івана Купала, правда же? Івана Купала, День молоді, фестиваль «За сільські зорі» – це всі заходи відбуваються у літню пору року за великої кількості учасників дітей, де вони мають змогу проявити себе і в якості учасників, і в якості допоміжних організаторів, керівників закладів культури. І якщо є можливість, можемо з вами переглянути найяскравіші факти з конструктивного дозвілля дітей Вітовського району у літній період. Давайте посмотримо, пожалуйста. Це наші діти беруть участь у фестивалі художньої творчості «Золотий паросток». Величезна кількість дітей на сцені Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Різні за напрямами колективи – вокальні, хореографічні, інструментальні. На даній фотографії відвідування делегації дітей Вітовського району, яка складається із дитячих музичних шкіл та учнів Мішково-Погорілівського інтернату в обласному заході «День захисту дітей» біля обласного палацу культури. Делегація Вітовського району у цьому обласному заході «День захисту дітей» була наймасовіша, складала 86 дітей. Ми замовляли спеціальні автобуси, щоб дітей з інтернату мати змогу доставити на цей захід. З кожної музичної школи пропорційно були діти із пільгових категорій населення. І чудовий захід відбувся за участю наших дітей, як глядачів. Замовляли автобуси, значить, треба було за автобуси платити. І взагалі, це теж теж щось. Знаходимо можливість, співпрацюємо зі спонсорами, меценатами. Угу. На даній фотокарті це фестиваль «За сільські зорі» минулого року, 2016-го, де діти приймають участь на неймовірно великій, яскравій сцені з змістовним звуком, змістовним освітленням, вокально-інструментальні ансамблі, духові оркестри, хореографічні колективи, солісти-вокалісти. Всі діти приймають участь у даних заходах. Ну, вони
детки вообще где-то, вы учитываете, что они иногда хотят же по-настоящему просто побеситься. Где-то вы даете возможность такую, не только что-то родиться. А? В одном из наших сел, да, мы решили, спонтанно решили сделать такую театральную акцию. Так. Сделать кукольный театр. Причем сделать его тут и сейчас. Здорово. Вот как так сделать кукольный театр тут и сейчас, когда у тебя нет ни кукол, ни ширмы, так, ни, собственно, так, театра, так, так, ни актеров? Мы сели, думали, ну как же ж быть, как же ж быть? Ага. И начали вспоминать, ну просто такие невероятные какие-то идеи, и решили поставить, ну, стационарно два стула, натянуть ширму, взять носки разного цвета, одеть их на руку, и это у нас были куклы. Так это вы, кто-то такое придумал, это вообще классно. Да, и мы думали... Или вот этими, вот на просвет, к примеру, вот это, да? Театр теней. Театр теней. Мы же все были... Виктор Данилович, да, так становится вопрос, какую пьесу играть. Да. Мы ж на лишь бы что не согласны, нам же, да, надо какая-то мировая классика. Значит, или классика, или... Замахнуться ли нам на Уильяма? Или сочинять. Или сочинять, да. Дети на импровизацию не сразу готовы, потому что импровизация – это все-таки какой-то внутренний багаж подразумевает, чтобы импровизировать. А то, что они знают... Вот мы выбрали байки, украинские веселые байки. Угу. И дети, одевая носочек на руку, представляли, так, какого-то героя. Здорово. И вели диалоги, смеялись. Ой. Друг друга. Импровизуха, да? Это было так, да, весело. Да? Настолько было интересно наблюдать за детьми, как они раскрепощаются, как они начинают входить в азарт, как они, ага, привносят свою личную лепту в каждого героя, и как каждый герой становится, угу, похож на своего... на своего как бы хозяина. Это так было здорово, детей так это воодушевило, что от этого там получасового мероприятия дальше развился на самом деле кукольный театр. Это где же это сейчас? Это у нас в селе Грейгово происходило. Грейгово, да? Да, теперь у нас в Грейгово есть кукольный театр, да. Все-таки кто был инициатором? Все-таки это же надо... Ну что, сама, да? Да. Так теперь надо же объехать, кроме Грейгова, все остальные села с этими носочками, да? Да, но у нас пошли планы дальше. Мы решили через вот этот носочный театр сделать... ну, если можно так сказать, психологическую реабилитацию. Но даже не реабилитацию, а когда в процессе игры ребенок может выразить свои тревоги, да, и решить свои тревоги посредством кукол. Потому что иногда дети не могут сказать напрямую ни родителям, ни, угу, учителям, ни своим друзьям, что, ты знаешь, меня беспокоит то-то, то-то. Это либо стыдно сказать, либо некрасиво, или так далее. А в игре ребенок сможет это и сказать, и прожить эту ситуацию, и решить ее для себя. И вот такой еще психологический элемент мы вносим в театральное искусство. Хорошо, Катя. Сейчас мы поговорим с Сергеем, вы придумаете еще такую историю, это очень интересно. А я у вас хотел, Сергей, спросить, вот сколько, если все-таки прозаично говорить про деньги, да, про финансы, про культуру района, сколько процентов... поэтому дает государство, и сколько участия спонсоров, если это в процентном отношении. И я бы с удовольствием хотел бы, чтобы вы все-таки назвали тех людей, которые вам по-настоящему помогают, а может и тех, которые бескорыстно это делают, не только за деньги. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що у Вітовському районі є ціла плеяда людей, які опікуються сферою культури. Починаючи від голови Вітовської районної державної адміністрації Олександра Миколаївича Демчука до бабусі, дитини у найменшому населеному пункті Вітовського району. Скажімо, станом на 2016-2017 рік на програму розвитку культури, тобто на ті заходи, які організовує Вітовський РМЦ, сектор культури, на участь наших колективів у конкурсах, фестивалях, передбачено 326 тисяч. Ага. Тобто, порівнянні з іншими районами, це велика, солідна сума. Хочу зазначити, що, як я вже казав, навчання у колективах творчих об'єднаннях є безкоштовним. Але безпосередньо ми всі прагнемо розвиватися, ми всі хочемо, щоб наші заходи були ще кращі, ще масштабніші, ще комплексніші. І ми виходимо в рамках співпраці з спонсорами, меценатами. Нам допомагають, скажімо, Сандора,
Валерій Павлович Жуков, з сокової продукцією. Нам допомагають наші різноманітні підприємці Вітовського району. Це Руслан Валієв, Надія Іванова. Нам надзвичайно допомагають депутати районної ради, Аротюн Рушанян. Нам допомагають депутати Верховної ради, Олександр Олександрович Жолобецький. Тобто, специфіка заключається в тому, що вже працюючи багато років керівниками закладів культури, у кожного директора будинку культури або завідувача сільського клубу вже є свої люди, які надають допомогу саме цьому селу. Скажімо, якщо ведемо мову про таке селище міського типу, як Первомайсько, то там директор Микола Миколаївич Левківський тісно співпрацює з керівництвом цукрового заводу. В рамках створюються культурні дуже проекти. Дуже мощне підприємство, да? Тобто у кожного вже за роки свого існування є безпосередні зв'язки, які використовуються на благо сфери культури. І я хочу сказати, що у 2017 році, незважаючи на те, що з Вітовського району виокремилися вже три об'єднані територіальні громади, фінансування сфери культури продовжується відбуватися на достатньо високому щаблі. І за результатами моніторингу обласного моніторингу діяльності районів в сфері культури, Вітовський район за перший квартал 2017 року посів почесне друге місце. І це є заслуга і керівництва району, і керівництва керівників закладів культури, і батьків, і дітей, і всіх, хто долучається до цього складного, багатогранного, неоднозначного явища культури. Ще хочу додати, що у нашому населеному пункті існує 44 села, 28 з яких мають свої будинки культури. Інтенсивно працюють 24 будинки культури. І, виходячи з цього, кожен село має своє обличчя в сфері культури. І, говорячи про дозвілля конструктивне дітей у літній період, хочемо відмітити, наприклад, селище міського типу Воскресенське, родзинкою якого є те, що на цій території діє Вітовське козацтво, яке опікується дозвіллям дітей. Отаман Вітовського козацтва Павло Риколенко займається національно-патріотичним вихованням. Вони із молоді на протяжении всього года, да? На протягом року і інтенсивно у літню пору. Да? Вони виїжджають у ліси, вони ходять біля річки, вони відроджують оці ігри національно-патріотичного напряму. Которые воспитывают мужское начало в мальчиках, а жена Павла Павловича Олеся Риколенко, она возрождает женское рукоделие казацкое, женские обряды казацкие, вот женское место в семье, допустим, они изучают женское место в семье, ее обязанности и ее права, начиная вот взращивая эти все постулаты с детского возраста, чтобы девочка была готова не к тому, что ждать принца, а к тому, что семья – это работа. Угу. И это как и наши предки, так и сейчас Олеся Риколенко воспитывают в детях, в девочках непосредственно, вот какую-то такую, знаете, стержень женский, который должен быть у каждой хозяйки в доме. Вы, ваше управление районной культуры, вы это все спланировали на все лето, вот все эти, ну, грубое слово, мероприятия? Или все-таки есть где-то паузы какие-то? Ну, не можно выжить. Клубы работают весь год, да? Ну, когда-то же в отпуск ходят люди или нет? Звісно, звісно. Мы плануємо відпустки нашим керівникам закладів культури по приблизно 2 тижні, щоб на місяць робота закладу культури не припинялася. Але робота Вітовського РОМЦЕЄ, Вітовського сектору культури полягає у даному питанні, більш в питанні кураторства. Адже є сільські селищні ради, заклади культури клубного типу, яким підпорядковуються безпосередньо. Тобто керівник – це сільський селищний голова. І вже за багато років напрацьована система організації заходів у літній період. Так склалося історично, що великих державних свят у літню пору року не дуже багато. Це Хрещення Русі, це День молоді, це День прапора, це День незалежності. І День Конституції. І День Конституції. А вже тут проявляється харизма, індивідуальність керівників, які
ініціюють нові заходи. Скажімо, день посмішки, день обіймів, тиждень здорового там харчування, тиждень естафети, тиждень шарікіади. Тобто вже із нуля створюють щось нове, щоб задіяти широкий загал. І користуючись нагодою, хочу приклад привести. Скажімо, село Михайло Ларине Вітовського району. Новий керівник населеного закладу культури Олена Лементар, яка є майстром декоративно-прикладної справи, вона в якості своїх моделей, тобто вона моделює одяг, і в якості моделей залучає дітей із села Михайло Ларин, які із великим задоволенням позують, які з великим задоволенням долучаються до створення костюмів, які потім вони одягають, приміряють і хизуються. Дуже цікаве конструктивне вирішення дозвілля дітей є у таких селах, як Капустіна і Полігон. При будинках культури у великих фоє керівники разом із сільськими селищними голови поставили тенісні столи. От так. І діти мають змогу у прохолоді, у великих естебюлях грати у настільний теніс. Тобто я веду до того, що керівник у конкретному селі має свою родзинку, як зайняти дітей у літній період. А ви, як методист, це время, все це діло обрабатуєте, да? І на следующий год уже предлагаете з какие-то нові методики, да? На следующий год, либо в этом году мы с моими методистами писали методический посібник именно по теме летнего развлечения детей, в которые вошли тоже такие вот задумки, ну просто, ну, на мой взгляд, потрясающе. Допустим, у нас был такое мероприятие, где дети должны были общаться без слов. Мы в эти мероприятия вкладываем не только развлекательный смысл, но обязательно образовательный смысл, обязательно практическую пользу должен приносить этот смысл. Так вот, мы все знаем, что школа развивает интеллект более математический, так, ну, точный, такой, к точным наукам, да, схильность. Вот. А эмоциональный интеллект не развивается в этих науках, и он затрагивается только в таких учебных дисциплинах, как художественная литература. И то не всегда, потому что, чтобы достать из художественного произведения эмоцию, его надо очень глубоко прочитать и осмыслить. А это не всегда удается сделать за те два урока или даже один урок, который выделяется на изучение какого-либо произведения. Так вот, общаясь без слов, используя жесты, используя мимику лица, движение тела, дети учатся общаться невербально. И это очень помогает и в будущем, потому что иногда мы слышим, что говорят, но не слышим, как говорят. Но это и фантазия, опять-таки фантазия. Это настолько помогает детям почувствовать друг друга, почувствовать по-другому мир вокруг себя. Мы хотим еще на базе этого ввести курсы глухонемого языка. Вот, да, потому что, ну, мир у нас идеален, не идеален, и владение еще одним языком, помимо украинского, такой, да, русского и немецкого, французского и так далее, вот такой язык, я думаю, был бы уместен. Он не только дает практическую пользу общения с людьми с ограниченными возможностями, но и позволяет детям узнать элементы пластики, кисти, да? Да. Очень интересно. Опять эти кукольные дела. И одни из деток говорят: боже, это же так здорово, когда мы руками можем подсказывать друг другу на уроке ответы правильные. Угу. Я ще, Віктор Данилович, хочу сказати, що ми надзвичайно тісно співпрацюємо із батьками, із керівниками закладів культури, із дітьми. І надзвичайно конструктивно, особливо у літню пору року, проводимо дозвілля. І зараз пропоную ще переглянути ряд фотографій, з якими ми матимемо змогу прокоментувати дозвілля і участь наших дітей. Давайте, і на цьому закінчимо. Це акція у музеї імені Верещагіна, де діти музичних шкіл матимуть змогу виступити в одному з найкращих салонних зандів Миколаївщини, музеї Верещагіна. Це у літньому дворику Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру у рамках святкування День початку війни. Це у селищі міського типу зроблена фотографія на районному фестивалі «Зіркова країна», яка також відбувається у літню пору року. Це ще одна акція за участю дітей інтернату з Мішково-Погорілівської сільської ради.
Це флешмоб наших дітей. Ох, скільки до всього, заходу, да? Районного день захисту дітей у Вітовському районі. Ну, я вообще, вот вроде бы обыкновенные фотографии, под конец, вы меня просто поразили, знаете, мне кажется, что это где-то я в Киеве или там где-то в другом огромном городе. Витовский? А это Витовский район, с чем вас и поздравляю. Спасибо. Лето идет, хорошего вам настроения, хорошего самочувствия и всем деткам прекрасного лета. Спасибо, что пришли. До свидания.